чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. То таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так? Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого? Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був, тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісне. Хіба прийшле когось, якщо пощастить? Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а? Ну кажи, що там? Нас на котельні, це тут неподалік. Четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми військ у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить. Добре, візьмусь. Що, дійсно? Мировитий мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай. Добре? Ти б того не зволікав. Хмурий там явно не на курорті. Як ви бандитів пропустили? Як? От так. Намагалися з аномалії біля котельної артефакт дістати та проморгали. З кожним таке може бути, не дивися на мене. Краще Хмурому йди допоможи. Ти б того не зволікав. Хмурий там явно не на курорті. Розкажи про себе. Давно в зоні? Не дуже. Але, знаєш, не скаржуся. Ну, тобто скаржуся, звісно, але зона. Щось є в ній. Людина людині тут навіть не вовк, а химера. І під кожним кущем небезпека. І все-таки краще тут, ніж на великій. Thank you.
Ну як, дістався? Не жирно дорогою. Та намагались. Заныкаюсь тут!